Добрий день, радий вас бачити. Мене звати Андрій Климчук, я працюю в Українському кризовому медіа-центрі, займаюся декомунізацією і деколонізацією, але і європейською інтеграцією також. І паралельно допомагаю народній депутатці Іванні Климпуш-Цинцадзе, вона ж голова Комітету з питань інтеграції України до ЄС і профільна віце-прем'єрка з 2016 по 2019 рік. І ми сьогодні поговоримо з вами про комунікацію європейської інтеграції, тобто про те, як ці дуже складні речі комунікувати просто. Я, щоправда, забігаючи наперед, мушу зізнатися вам, що якоїсь чудодійної формули я сам не знаю. І я не знаю, чи хтось знає взагалі, тому що це справді дуже складні процеси і для нас, і для самих європейців. Тому що сам Європейський Союз як структура, він доволі складний. Процеси, які в ньому відбуваються, це дуже складні, немає чорно-білого, інституції доволі складно влаштовані, тому що це не Радянський Союз, де все спускається згори, тобто це об'єднання вільних країн, суверенних країн, де рішення ухвалюється консенсусом, ви знаєте, що це дуже часто призводить до проблеми, коли хтось один може щось заблокувати, але менше з тим. Також сьогодні до нас трошки згодом доєднається пані Наталя Пахайчук з Волині. Вона керівниця інноваційних проєктів національної мережі гіперлокальних медіа район InUA. Вона трошки поділиться такими локальним практичним досвідом комунікації цих процесів. І перед тим, як розпочати розмову, я вам хочу прорекламувати, мабуть, такий канал, який називається Євросапіенс, який веде пані Іванна, яка до нас трошки згодом приєднається. Він був створений саме для того, щоб ці складні процеси пояснювати з перших уст. І зараз там почався випуск за підтримки фонду відродження таких відео, інтерв'ю із людьми, які інтегрували свої країни свого часу в Європейський Союз. Там Польща, Румунія, Литва і так далі. Перше інтерв'ю вже вийшло англійською мовою з субтитрами із колишнім послом Європейського Союзу в Україні паном Хьюго Мінгареллі, де, власне, багато уваги приділено початку переговорного процесу. І для початку хочу розібратися трошки із термінологією, яка доволі складна, і з якою, якщо ви зібралися комунікувати європейську інтеграцію, треба розібратися. Вам, я знаю, Тетяна мала роздати чи роздасться ще такий словничок європейської інтеграції. Тут якісь є найбільш вживані терміни, і більшість з них, мабуть, зрозуміло. Я би хотів зупинитися на такому понятті, як АКІЗ ЄС. Ви, мабуть, його доволі часто чули. Так, імплементація АКІЗ ЄС, наближення до АКІЗ ЄС. Тобто, є директиви Європейського Союзу, та, які визначають рамку тих чи інших політик. І важливо розуміти, що директива Європейського Союзу, вона може бути не дуже чіткою, вона не вказує країні, наприклад, якого розміру мають бути олівці, та, там 15 сантиметрів, вона задає рамку там, не менше, ніж 10, не більше, ніж 20, ну, умовно скажемо так. АКІЗ – це поняття трошки ширше, це про обов'язки, про права, це вони включають в себе прецедентне право Європейського Союзу. Ну, тобто, по суті, мабуть, можна сказати, що в ширшому розумінні це право Європейського Союзу у широкому розумінні і того, як воно застосовується на практиці. Ви доволі часто будете чути цей термін. І особливо, коли ми почнемо дедалі більше зближуватися з Європейським Союзом, тому що таких АКІЗ дуже багато. І проблема ще полягає в тому, що це право, воно не є сталим, воно змінне, воно постійно оновлюється. І в нас були проблеми, наприклад, угода про асоціацію розроблялася ще за часів Ющенка, так? Парафована вона була за часів Януковича, ухвалена, підписана вона була уже після Революції Гідності.
І проблеми полягали в тому, що багато в чому там були прописані речі, які вже на той момент, коли ми їх почали ухвалювати, вони вже змінилися. Тобто і ми трошки відставали в минулому були. На це теж треба звертати і зважати увагу. Також, мабуть, ви чули такий термін, як «копенгагенські критерії». Тобто країна, яка вступає в Європейський Союз, вона повинна відповідати так званим копенгагенським критеріям. І засадничо це критерії, які стосуються таких принципових речей, за яким функціонує Європейський Союз, навколо якого вони об'єднані. Тобто членом Європейського Союзу може стати європейська країна, яка поділяє там певні цінності. Демократія, права людини, верховенство права, права меншостей і так далі. Переговори. Можливо, ми якісь спробуємо зробити інтерактив. Як ви собі уявляєте переговорний процес вступу? Що це таке? Чи є у вас, може, хтось хоче сказати? Є ні, то я спробую пояснити. Може, хтось хоче поділитися своїми думками, як відбувається. От ми зараз чекаємо початку старту переговорів про вступ. І ці переговори, це, по суті, про те, на яких умовах ми приєднаємося, що ми впровадимо в своє законодавство, що від нас вимагається, що ми можемо на даному етапі зробити, що ми не можемо на даному етапі зробити, але тут ми маємо не дуже сильну позицію, тому що ми хочемо вступити в Євросоюз, а не вони до нас. Тому це переговори радше в такому широкому значенні, але не в тому значенні, так коли до якого ми звикли, що люди сідають і до чогось домовляються. В нас особливо не дуже великий простір для маневру. Скринінг. Скринінг – це, по суті, перевірка законодавства. Його проводить Європейська комісія. Скринінг українського законодавства на предмет його відповідності законодавству європейському. От є певна кількість АКІ з ЄС, про які ми щойно говорили, які треба впровадити в наше законодавство. І Європейська комісія на певних етапах проводить цей моніторинг, бере українські закони і досліджує їх на предмет того, наприклад, якесь екологічне законодавство, наскільки воно відповідає праву Європейського Союзу, наскільки норми наші не суперечать європейському праву. Так само в цьому словничку я не бачу терміну такого, як кластер. А ви його зараз будете дуже часто чути. Там говорять, що там є у нас, 33 кластери, здається, 33 чи 35, тобто понад 30 цих кластерів. Кластери – це, по суті, розділи. Розділи за різні сфери, наприклад, там економічний, екологічний і так далі. Тому під час комунікації я, наприклад, радив би і раджу завжди, коли ми там вживаємо такі поняття, як АКІЗ або кластер, коли це писаний текст, то в дужках можна маленьке, коротке пояснення давати до цього. Коли ви під час мовлення про це говорите, то теж можна коротко сказати АКІЗ ЄС, тобто в ширшому розумінні права ЄС, його практики. Якщо говорити про кластер, то тобто це певна сфера інтеграції, економічна або інша, щоб люди розуміли, тому що це дуже вузька термінологія і дуже невелика кількість людей розуміє її. І коли ви комунікуєте на широку громадськість, і коли вас, умовно кажучи, по радіо чує бабуся в селі, то це призводить до того, що людям здається, що їх хочуть обманути, говорять якісь розумні слова, за якими вони не усвідомлюють причину наслідкового зв'язку. Що їм буде від цього, від того кластеру, від впровадження того АКІС і так далі. Тепер хотів би, мабуть, коротко розказати з мета
розказати про якісь успішні кейси комунікації європейської інтеграції. І справді ні одній владі, включно з тією, якій допомагав я, ідеально не вдавалося це робити, але у нас були, як на мене, свого часу гарні і ефективні спроби і конкретні кейси. Наприклад, ми робили між 17-м і 19-м роком такі виїзні заходи великі в регіонах, які називалися «Євроінтеграція. Сила можливостей». Можливо, хтось із вас колись був присутній на таких, або якісь матеріали з того бачив. Ми робили кампанії на транспорті, залучали до того пошту, тобто робили таку зовнішню рекламу. В чому полягала ця інформаційна кампанія «Євроінтеграція. Сила можливостей»? Ми збирали в одному місці, наприклад, приїжджаємо ми в Одесу. Ми знаходили в Одесі гарний якийсь великий простір, де можна зібрати велику кількість людей, і збирали різних людей, які або зацікавлені в європейській інтеграції, або мають якийсь певний досвід і можуть з ним поділитися, або залучені до цих процесів з боку місцевої влади чи центральних органів державної влади. Ми їх привозили з міста Києва, їздила віце-прем'єрка профільна пані Іванна, їздили заступники міністрів профільні, депутати, представників Держпродспоживслужби і так далі. І, як на мене, це... із того, що я до цього бачив, найефективніший спосіб комунікації, тому що коли збираються люди, зацікавлені в чомусь одному, які мають досвід, ну, по-перше, це створення мереж, коли люди між собою знайомляться, бо ці люди могли працювати на сусідніх вулицях, у них офіси поруч, і вони роблять одне й те саме, але вони, наприклад, ну, не були знайомі один з одним. Ми збирали на таких заходах представників бізнесу, які або впроваджували якісь європейські практики в себе на підприємствах, або працювали над експортом до Європейського Союзу і мали досвід, і могли поділитися з іншими таким досвідом. Ми збирали людей, які отримували європейські культурні або освітні, наприклад, гранти. Їх дуже багато. І, на жаль, ми і досі зіштовхуємося з тим, що Європейський Союз виділяє значну кількість фінансування, величезні гроші на такі проєкти, культурні чи освітні, і ми їх не використовуємо, ми їх не вибираємо. Дуже часто, на жаль, це відбувається саме тому, що люди просто про них не знають, або їм здається, що податись на такий проєкт дуже складно, що це неможливо, нереально. А насправді існує величезна купа тренінгів, які вчать це робити, різних довідничків, посібників, спеціалістів, які консультують, які можуть допомогти. І ви можете отримати там грант на створення молодіжного центру в своєму селищі чи місті, стипендію, фінансування вашого наукового дослідження чи створення якогось культурного продукту і так далі, і так далі. Тому би я активно вас закликав на це звертати увагу під час комунікації. І теж, до речі, якщо ви не знаєте, є ми ще колись, коли працювали в уряді, ми, усвідомлюючи брак цієї комунікації і брак інформації, яка була би десь зібрана в одному місці, щоб людина могла там раз, наприклад, на тиждень клікнути і отримати там все, що відбулося за тиждень, і якісь там про якісь можливості дізнатись. Ми створили такий євроінтеграційний дайджест. Чи хтось з вас знає про такий дайджест? Ви підписані на нього? О. А хто ще не підписаний, я тоді теж попрошу колег і після заходу, якщо у вас буде таке бажання, там колеги зберуть ваші пошти, і ми передамо це колегам в уряд, в урядовий офіс, щоб вас підписали. Там які ваші враження про цей дайджест? Гранти реально отримати.
І крім того, що там є якісь грантові можливості у вашому євродайджесті, дуже багато інформації, яку можна використовувати, наприклад, коли пишеш якісь матеріали. Бо я кілька матеріалів писала, пов'язаних з євроінтеграцією, я використовувала ту інформацію, яка, звичайно, з посиланням, яка є в вашому євродайджесті. Дуже корисний ресурс, і він гарно зроблений. Дякуємо вам дуже за такий гарний відгук. Ну, це вже зараз колеги роблять не я. Ми запускали тільки колись цей, придумали цей інструмент. Але справді, і бачите, ви підтверджуєте ту нашу думку і наше обґрунтування, чому ми його запускали. Для того, щоб спростити життя журналістам, щоб журналісти не шукали. Наприклад, якщо журналіст працює десь в регіоні, він хоче займатися європейською інтеграцією, щоб людина не шукала це, не бігала по сайтах міністерств, якихось центральних органів влади, не вишуковувала це, щоб вона за тиждень мала такий дайджест і мала таку добірку новин про те, що відбулося в усіх міністерствах, якщо в них щось відбулося за цей тиждень з європейської інтеграції, який закон ухвалили, яка його суть. З посиланням конкретно в одному місці зібрана інформація для спрощення роботи колегам. Так само важливо під час комунікації європейської інтеграції, знову ж таки повертаюся до термінології, копати глибше і розбиратися в цьому, щоб мимоволі не стати інструментом в руках ворога. Я наведу вам такий приклад. Коли ми працювали в уряді в прес-службі віце-прем'єрки профільної, то Україні надавали щороку певну кількість так званих безмитних квот експортних. Тобто ви розумієте, так, як це працює. Є експорт, ми, наприклад, експортуємо там зерно, чи давайте, зерно болюча тема, мед, давайте мед. Ми експортуємо там певну кількість меду в Європейський Союз, і Європейський Союз там на кожен рік давав нам певну кількість безмитних квот на мед. Ну, наприклад, ми експортуємо, умовно кажучи, 100 тисяч тонн на рік, нам давали там 10 тисяч безмитної квоти. Це означало, що перші 10 тисяч, хто там зареєструється, відповідну процедуру пройде і почне цей експорт в Євросоюз, що вони його завезуть в Європейський Союз без квоти. Очевидно, що це означає, що цей мед буде дешевший. Ой, Боже, без мита там. Без мита, дякую. Без мита. Про що це свідчить? Це означає, що безмитна продукція, вона буде трошки дешевша, відповідно, вона буде конкурентніша, відповідно, у такий спосіб та чи інша компанія могла легше потрапити на ринок, заявити про себе. І потім, наприклад, уже коли через півроку би ця квота вичерпалася, то, наприклад, ну, якась людина в умовному Амстердамі чи Парижі, вона вже підсіла на наш мед, і вона купувала його по 5 євро, вона і буде його купувати по 5,70, умовно кажучи. І ось щороку, коли нам надавали ці безмитні квоти, десь в перших числах січня, з'являвся просто шквал інформаційних повідомлень. В основному вони спочатку з'являлися на всяких там проросійських страна.ua, знаєте, або таких їжа з ними. І потім це підхоплювали і поважні люди, не розбираючись в тому, просто заголовок клікабельний. Україна вичерпала безмитні квоти на мед, там необроблені томати, ла-ла-ла, і там цілий перелік цього всього. І читається це так, як що от ми вже щось там, ще тільки 7 чи 8 січня, а ми там щось завезли і все, нам кордон закрили. А це насправді не так. Тому що оцей суть, та, це маніпуляція, суть в тому, що ця квота безмитна. Що ми використали преференцію. Далі ми можемо його постачати, але вже на тих умовах, як і всі решта. І це вам про те, наскільки важливі деталі і наскільки важливо ці деталі прописувати і не лише в тексті, але й формуючи заголовок. Так само важливо розуміти
під час комунікації європейської інтеграції, з чим, з якими темами працює ворог, і пояснювати якісь засадничі речі, як, наприклад, наявність або не наявність суверенітету європейських держав. Тому що одним із стовпів російської пропаганди в цьому питанні є те, що вступаючи в Європейський Союз, країна позбавляється суверенітету, все, ви собі не належите, вас там змусять запровадити 33 види геїв і 5-10. І важливо розуміти, що така інформація дієва тоді, коли ми не комунікуємо про це самі проактивно перші. Так, звичайно. Можна питання. Так. Щодо наративів. Не змінювалися якось війни масштабної? Постійно одне те саме? Я вам можу розказати з досвіду своєї роботи тоді, до Великої війни, вони дуже сильно залежали від порядку денного. От, наприклад, якщо це початок зими, вони активно працюють із цими безмитними квотами і з економікою. Якщо це був 17-й рік і наближалось надання нам безвізу, вони всі активізувались про те, от на прикладі безвізу вам зараз розкажу, як вони працювали тоді. Спочатку це звучало так. Вас ніхто там не чекає, вам ніхто безвіз не дасть, з вас просто вимагають запровадити 33 вида геїв, перебатіть, вивезти вашу землю. Тобто вони ще використовують оту стару брехню радянську, нібито німці чорнозем тут вивозили, нібито нічого ціннішого не було їм везти. Тобто і оце на тому було, і люди велись на це. Коли вже суспільство почало бачити, що воно реально наближається, ось його дадуть. І вже рішення було майже ухвалене, і всі зрозуміли, що це вже питання не місяців, а тижнів. Вони різко змінили свою брехню, і почалась така історія. Безвіз дадуть, але він не буде отакий безвіз, як вам розказують. Вам треба буде взяти там, показати гроші, готівку на кордоні, що у вас там є на готель, на то, на сьо, що у вас там довідка мало не від психіатра треба буде. І такі історії запускались неймовірні, і люди вірили і в це. Припинили вони це робити тільки тоді, коли вже ми провели з Києва перший цей безвізовий поїзд, перші люди пішли і казали, ось паспорт, перейшли, і тільки тоді, і все. І тоді вони втрачають, тобто світло вімкнулось, і таргани поховались. Отак це працює. Те, що я зараз бачу, йдеться про суверенітет, йдеться про те, що ви там не потрібні як рівноправний партнер, ви потрібні там як сировинний придаток. От подивіться, що вони зроблять з вашим зараз зерном, висипають, 5-10. Треба чітко розуміти, що те, от я перед цим, як почати цю розмову, зазирнув новини, і дивлюсь, що знову почали блокувати там якийсь наче пункт перетину на кордоні з Польщею. Але ми мусимо розуміти, що хто це робить. Це роблять не всі поляки, це можуть бути маргінальні дуже групи. Ну, наприклад, якщо там копнути трошки далі, може старші колеги більше це пам'ятають, там якийсь злам 90-х, початок 2000-х, прекрасна діятельниця Наташа Вітрєнка, яка бігала з російськими прапорами в Севастополі, звісно, буде сапога. Тобто це видавалося як позиція українців, які не хочуть тут НАТО. Ми всередині країни знали, що це міська божевільна. І так само нам зараз намагаються показати, що це думка всіх поляків. Коли ви починаєте копати глибше, ви бачите, що там той чоловік, який найбільше стоїть, кричить, що він там помічений там, отримав там російські гроші. Тобто і тут вуха російські ростуть. І ми, в принципі, коли я чую заклики, є один письменник з одного обласного центру, який написав у Фейсбуці, а він займається тим, що він з штучного інтелекту створює картинки українських класиків, як би вони там мали вигляд тепер, таку річ робить. І він займався саме розстріляним відродженням, називався експертом з розстріляного відродження. І мене обурив його один допис. Він закликав бойкотувати польські товари в наших магазинах.
мені захотілося йому написати, ну тоді я вас закликаю бойкотувати термін «розстріляне відродження», тому що це термін, який придумав, запропонував польський діяч Єжи Гедройц, який видавав у Франції, в Парижі журнал «Культура», який дуже сильно доклався до польсько-українського порозуміння і примирення. І нам треба розуміти, що коли ми піддаємось на такі емоційні провокації, а це саме провокації, тому що там розрізаний вагон, так, і висипано там кілька тонн зерна, це насправді не такі великі збитки для компанії, але це величезні збитки репутаційні, це картинка, ця, тобто збитки не так від самого факту того розсипання зерна, як від картинки, яку ми починаємо одразу. Перша думка, а, зерно, Боже, Голодомор, я клікну, перепощу. Не треба цього робити. Треба розуміти, що це і зроблено для того, щоб викликати у вас емоцію, щоб ви почали зараз полякам згадувати все на світі, а вони нам усе на світі, і щоб ми тут пересварились, і тоді росіяни зробили те, що вони робили завжди протягом історії. Прийшли і нас взяли холодними руками. Спочатку нас, а потім і поляків. Так, котра в нас там година, час спливає, в нас 45 хвилин вже є. І я би хотів, мабуть, передати зараз слово пані Наталі і підключити її, трошки більше поговорити, бо я більш про загальні речі, а її про конкретні кейси. Пані Наталю, чи ви чуєте нас? Ми вас бачимо. Добрий день, чую, бачу. Пані Наталю, ми тут уже трошки дякуємо вам насамперед, що ви знайшли час і знову приєдналися до нас. Я нагадаю вам, що це Наталя Пахайчук, вона керівниця інноваційних проєктів національної мережі гіперлокальних медіа район InUA. Добрий день. Ми тут вже трошки зачіпали тему екології, і я знаю, що у вас був конкретний кейс на Волині з пасовиськами, так? Так само у вас кордон з Польщею, і ви теж можете розказати на своєму прикладі, як відбувається ця комунікація таких кризових кейсів. Прошу, будь ласка. Так, добрий день ще раз. Мережа район InUA зараз працює в 8 областях України, але наша така базова Волинська область, тому ми євроінтегруємося дуже стрімко, у нас до кордону дуже близько, і це має свої переваги і свої недоліки. А щодо теми євроінтеграції, здавалось би, гіперлокальні видання, де ми йде такі глобальні процеси, нам якраз доводиться працювати з євроінтеграцією якраз на дуже такому прикладному і побутовому рівні, висвітлювати не загальному якісь закони і нововведення, а те, як це впливає на життя кожного з нас, на життя громади, як все-таки люди можуть використовувати переваги євроінтеграції для покращення свого життя, як то люблять казати наші політики уже сьогодні. І євроінтеграція дуже благодатна тема для висвітлення якраз на такому локальному рівні, тому що, по-перше, її дуже гарно читають, по-друге, насправді існує дуже багато запущених процесів, які цікаво висвітлити, пояснити і іноді розрулити. От екологія, так? Дуже останніми роками багато в нас постворювали по всій Україні природно-заповідного фонду. Все нові і нові території отримують різноманітні охоронні статуси, де діяльність людини звична, така яка століттями звична, має якимось чином змінитися. Якісь там береги, річок, ліси, цілі там угіддя, вони опиняються, наприклад, в смарагдовій мережі, отримують статус чи гідрологічного заказника, чи навіть більше стають частинами національних парків. І, відповідно, накладається на кожній з таких територій ряд обмежень, коли вже не можна там рибалити, як звично, чи полювати, чи сіно косити, чи худобу випасати. І коли на місцевому рівні громада чи адміністрації нацпарків недостатньо це обговорюють, то виникають непорозуміння і конфлікти. І тут
Нашим таким найбільш класичним прикладом є конфлікти навколо осередині Нобельського національного парку, де люди були змушені повністю змінити свій спосіб життя. І ми були свідками неодноразових дуже гострих конфліктів між адміністрацією і місцевим населенням. Але це ще нацпарк, там хоча б є там охоронці природи, адміністрація, йдуть різноманітні роз'яснення, взаємодії, є з ким про то поговорити. Коли йдеться про дрібніші охоронні території, ну, наприклад, там гідрологічний заказник річки Стир, Берестечківська громада, там комунікації не дуже відбувалися з місцевими, там обмеження не такі жорстокі, як в національному парку, то все ж вони є, але як людям з цим жити тепер, не всім зрозуміло. І виходить, що, по-перше, люди не знають, що це вимоги євроінтеграційні. І якщо ми хочемо тої якості життя, тої якості води, тої якості повітря, то потрібно якось природу вберегти. А разом з тим люди не завжди розуміють, як можна використати новий статус, який звалився їм на голову, і змінити це свій спосіб життя і отримати вигоду. Наприклад, перемкнутися там, з браконьєрських виловів риби сітками на рекреаційні послуги, накупляти човнів і просто катати там гостей, чи самостійно пробувати кемпінги влаштовувати. Тобто є способи, як можна використати для покращення нашого добробуту, там, розвитку громади, той чи інший статус, бо вже якщо щось отримає статус там гідрологічного заказника і участь в смарагдовій мережі, по-любому ця територія є екологічно чистою, привабливою і так далі. І ось ми намагаємося відстежувати ці процеси, де утворюються нові території охоронні, і пояснювати, як це працює, чому це так важливо, як можна цим скористатися. Ну, але нам було б набагато легше, якби представники громад нам ще й самі підказували, що там таке от, є така проблематика, є таке питання, допоможіть, будь ласка, або в принципі розкажіть про те. Ми виловлюємо це, знаєте, з масивів документів, які генерують там колись ОДА чи там ОТГ. Це треба велику пошукову роботу проводити, перш ніж ми про щось подібне дізнаємося от на такому рівні. Але екологічний момент тут один з небагатьох аспектів, які можна на такому рівні і про локального видання висвітлювати. Їх дуже багато. І для нас ця тема насправді є вигідна, благодатна, бо вона приносить рейтинги. Це, ну, ми ж хочемо всі переглядів, там, великої аудиторії. І ось такі теми, вони справді достойні уваги журналістів. Ну і тим більше, попри те, що у нас війна, і ми всі, і наші читачі, всіляко включені увагою події на фронті, євроінтеграційний процес, він є так само історично важливим і, напевно, другим по своїй важливості, тому що він матиме наслідки на десятиліття вперед. І за цим просто обов'язково потрібно стежити і з'ясовувати в першу чергу для себе і висвітлювати для своєї аудиторії, тому що змінюватися нам потрібно і вникати трішки ще світові контексти. Починаючи від розуміння, як працюють європейські інституції, і ми будемо їхньою частиною, візьмімо Європарламент, до якого вже, я сподіваюся, за кілька років ми будемо делегувати своїх депутатів. Ми будемо голосувати так само, як там країни-члени Європейського Союзу, вже там десь на днях у них вибори, і ми будемо когось туди обирати. І дуже важливо, щоб ми розуміли всю відповідальність того, за кого ми будемо голосувати на такого рівня виборів, чого у нас досі не було. Тому ми як редакція почали стежити і за європейськими процесами політичними, також пояснювати різноманітні внутрішньополітичні процеси в різних країнах Європейського Союзу для наших читачів, бо це приносить розуміння багато інших речей. Чому, наприклад, та чи інша країна підтримує або не підтримує Україну в такий спосіб? Як так історично склалося?
і в чому там є якісь історичні передумови, чому та чи інша країна в такий або інший спосіб підтримує наших біженців або ні. Бо це ж впливає на добробут наших громадян, наших читачів, які зараз перебувають за кордоном і відчувають на особистій шкірі, як це все влаштовано, але не завжди є розуміння тут і там, чому воно так. І коли ми починаємо так десь в форматі новин, десь в форматі пояснень, десь статей, десь інтерв'ю, десь розмов з нашими читачами, це має дуже важливе значення і для інформування, і зрештою для розвитку медіа як такого. Це і урізноманітнює кожного дня нашу стрічку новин, наші публікації, і приносить свою вигоду, наголошую, саме в розвитку аудиторії і її збільшенні. Але якщо є ще додаткові запитання, то... Я вам дуже дякую. Дякую вам. Це, власне, те, чого ми хотіли від вас почути. І оцей приклад вашої екологічної, він дуже цікавий, про те, що люди повинні бачити причинно-наслідковий зв'язок, і якщо вони втрачають умовне поле як пасовисько, вони мають розуміти, що вони можуть отримати інший зиск від того, та як рекреація і надання якихось туристичних послуг або що. І важливо, я тут щойно перед цим колегам говорив, важливо також розуміти, що на це ще європейці можуть дати гроші, допомогти з цим зробити, або проконсультувати, надати якусь технічну допомогу. І це, мабуть, більше заклик, прохання до представників органів місцевого самоврядування, ОДА, місцевих рад, більше такої інформації доносити на місця, тому що її, як бачимо, не так багато є. Дякую вам дуже, пані Наталю, і окремо ще за той момент, що ви зачепили про важливість комунікації того, як влаштований Європейський Союз, його інституції, як це працює. І я представляю вам нашу третю учасницю, пані Іванну Климпуш-Цинцадзе. Вона профільна віцепрем'єрка з питань європейської і євроатлантичної інтеграції у 2016-2019 роках, а з 2019 року вона народна депутатка і голова Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України в Європейський Союз. Пані Іванно, вітаю вас. І от від вас, власне, ми би хотіли почути про те, як влаштований Європейський Союз, наскільки важливо розуміти, як працюють його інституції. Ну, наприклад, дуже часто люди плутають Раду ЄС із Єврорадою, а є різниця. Дякую. По-перше, вибачте, що запізнилася, але з об'єктивних причин. А по-друге, я так розумію, що у нас часу приблизно доба, щоб ми поговорили про інституції європейські. Тому що, я думаю, що там колеги, напевно, розуміють, що там в європейських інституціях, як в будь-якій європейській державі, де-факто є там виконавча влада, є судова влада, є законодавча влада, хоча певною мірою видозмінена і законодавча функція на європейському рівні, вона розділена, власне, між трьома органами. Це між Європейським парламентом, між Європейською комісією як виконавчим органом і між Європейською Радою як представництвом усіх країн-членів. До певної міри це теж такий виконавчий орган. Тут судова гілка влади в цьому участі не бере, але будь-який документ, будь-яка директива, будь-який регламент, який ми будемо з вами застосовувати в себе, він проходить, насамперед директиви, вони проходять оцей великий шлях політичної дискусії, як погодити цю позицію, так званий тріалог між Європейським парламентом, між Європейською комісією і між Європейською Радою, тобто всіма країнами-членами. І це очевидно, що жодна директива вона не формулюється в такий спосіб, як ми собі з вами, як ми маємо в нас формулювання законодавства. Та будь-яка директива вона базується на спочатку продуманій політиці. Яка узгоджується між усіма, і тільки після того вже переходиться до того, що ті чи інші речі обговорюються в цьому тріалозі. Та, безумовно, ми зараз всі дуже уважно слідкуємо за тим, я думаю, що всі ті
кому не байдуже європейська інтеграція і наше майбутнє, і розуміння того, наскільки ми далі можемо розраховувати на підтримку Європейського Союзу, а як пройдуть вибори в Європейський парламент. Тому що це була якраз та інституція, яка протягом останніх 5 років, напевно, була навіть я би сказала, що протягом двох останніх своїх скликань була найбільш такою проукраїнською, яка весь час розширювала рамки сприйняття всередині Європейського Союзу стосовно того, що можливо потрібно робити іншим, в тому числі насамперед Європейській комісії, чи як підтягуватися навіть державам-членам до ухвалення тих чи інших рішень стосовно України. Це була перша інституція, яка сказала, що так, Україні треба дати кандидатський статус. Це була перша інституція, яка закликала до наприклад, не просто замороження російських активів на теренах Європейського Союзу, а власне до їхнього seizing, да, вилучення, до їхнього вилучення і використання на допомогу Україні, чи то на військову допомогу, чи то на фінансову для забезпечення нашого бюджету і так далі. Тому для нас дуже важливо, а якою ж буде склад цього наступного парламенту європейського, і наскільки ми зможемо розраховувати на те, що це буде знову ж таки та інституція, яка далі просуватиме цю підтримку Україні, буде примушувати інші уже виконавчі інституції, буде примушувати виробляти конкретні пропозиції, а як втілити в життя ту політичну рамку, яку затверджує Європейський парламент. В принципі, стосовно будь-яких резолюцій Європейського парламенту, вони не містять жодної обов'язковості. І це рекомендаційна історія, це рамкова історія. І досить цікаво, як сьогодні ми бачимо, що ось наші колеги з більшості в парламенті, коли Європейський парламент ухвалює величезну резолюцію на підтримку України, і там всі її вітають, всі там дякують, всі розуміють, що це та основа, з якою можна далі рухатися і вимагати, наполягати жорсткіших санкцій проти Росії, вимагати того ж вилучення тих же активів чи там додаткових фінансових якихось інструментів. Одночасно в цій резолюції є і параграф, наприклад, який вказує на проблеми в українській сьогоднішній українській політиці і певні проблеми з демократією. Коли ми колегам кажемо, так давайте тоді ухвалимо постанову Верховної Ради України про те, що на виконання цієї резолюції Європейського парламенту про те, щоб ми там позбавилися цих проблем, наприклад, із обмеженнями виїзду за кордон народних депутатів, які є там неконституційними і незаконними. Вони кажуть, та ні, воно ж носить рекомендаційний характер. І от коли ти це чуєш, ти розумієш, що ми ще дуже-дуже далекі від того, щоб ми розуміли, як працюють принципи, як нам доведеться в майбутньому використовувати ці принципи як частину свого життя, якщо ми дійсно розраховуємо на те, що ми хочемо зайти в Європейський Союз. Вся соціологія говорить про те, що нібито все-таки ці центристські партії, там Європейська народна партія, Соціал-демократична партія, так звана Renew, яка всередині Європейського парламенту називається Renew, а так ALDE, тобто ліберальна партія, і партія зелених, швидше за все всі разом вони все-таки зберуть ту більшість, яка і буде далі формувати той же такий голос на підтримку України. І ми розраховуємо, що підходи Європейського парламенту до України зараз не зміняться. Але ми також розуміємо, що точно зросте кількість праворадикальних сил, консервативних сил і ліворадикальних сил в Європейському парламенті. Так от, наскільки їхній внесок у будь-яке рішення буде розмивати там головний посил, наскільки їхній внесок буде працювати не тільки проти України, то який результат буде проти України, та, а і проти самої
ідеї і міці Європейського Союзу самого, від цього буде залежати, як ми далі себе будемо почувати. І тут тому ми вже настільки близькі, настільки залежні з точки зору там наших устремлінь, що для нас важливо, який буде цей політичний орган. Відповідно, в залежності від того, який буде цей політичний орган, так і складеться і сформується Європейська комісія, бо вона буде мати за очільника ту людину, яка буде представляти найбільшу політичну силу, а і одночасно чи підтриману, чи не підтриману коаліцію, яка буде мусити створена бути в Європейському парламенті. І від цього ще більше ми будемо залежати, які пропозиції, як буде формувати, які рішення буде пропонувати ця комісія, яку буде формувати вже представник чи представниця цієї нової чи оновленої коаліції з Європейського парламенту. А паралельно ми з вами і так розуміємо і знаємо, що ми як Україна сьогодні стикаємося з великою кількістю викликів, коли Європейська Рада, не Рада Європи, а Європейська Рада, або Рада ЄС, можна так, тобто представництво всіх країн, членів Європейського Союзу, наскільки часто. Мабуть, варто ще сказати, що вона може бути на різних рівнях. Це може бути. А Рада Європейського Союзу може засідати на рівні глав держави урядів, на рівні міністрів закордонних справ, на рівні міністрів оборони, на рівні міністрів охорони навколишнього середовища, тобто всіх секторальних міністрів, охорони здоров'я будь-яких, на рівні представників, тобто послів країн-членів Європейського Союзу в Брюсселі, на рівні заступників цих, там які по кілька. Пані Івано, безвісно, мені здається, міністр сільського господарства, наче схвалювали. Так, тобто це не має значення. Тобто вони можуть мати свій порядок денний секторальний, але якщо в той момент підготовлене рішення, яке узгоджене на нижчому рівні вже всіма країнами-членами, то політичне рішення, яке може не стосуватися компетенції тих чи інших міністрів, воно може бути теж ухвалене, наприклад, умовно ті ж там торговельні преференції для України, які там довго-довго зараз узгоджувалися, їхнє продовження. Ми з вами знаємо, що у нас були такі торговельні преференції, які там нам відкрили повністю ринок європейський Союз після початку повномасштабного вторгнення. А зараз вже багато з наших сусідів замислилося, що а може би нам треба більше квот, більше обмежень, менше транзиту, менше можливостей продажу українського, зокрема збіжжя і так далі. Якщо ми мали там обмеження тільки по трьом сільськогосподарським продуктам протягом цих 2 років після повномасштабного вторгнення, то зараз з червня місяця ми вже будемо мати набагато більший перелік оцих обмежень. На жаль. Але ми теж маємо з вами бути готові. Ми не є членом Європейського Союзу. Нам ще багато треба зробити роботи для того, щоб ми могли бути членом Європейського Союзу. Так от, вертаючись до Ради Європейського Союзу, ми ж з вами бачимо, наскільки часто Угорщина, на жаль, бере в заручники інтереси не тільки наші, але, в принципі, всі інтереси самого Європейського Союзу. І ми на сьогодні не маємо там продовження використання коштів з фонду, з Європейського фонду миру для України на закупівлю зброї. Не маємо можливості, знову ж таки, немає остаточного рішення про те, що хоча б ці відсотки накопичень від російських активів, які ніби всі погодилися, що вони можуть використовуватися для України, тут погодилися, але то, що 90% із них може використовуватися для закупівлі зброї для України, знову блокує Угорщина. Тобто ми маємо купу таких речей, але ми маємо з вами теж розуміти, на жаль, в Європейському Союзі, і бути теж свідомі цього, є інші країни, які просто радо користуються тим, що Угорщина сьогодні займає таку жорстку, відкриту позицію, але вони радо ховаються за цією позицією і думають, боже, як добре, нам не довелося лідити в цьому процесі та протидії. І попри те, що вони нам дають умовно там гуманітарну допомогу, одночасно вони можуть категорично виступати проти там закупівлі зброї для України через Європейський фонд чи ще що-небудь. Але є такий
в лапках лідер Угорщина, яка це бере на себе весь цей негативний удар, радо з цим справляється, і ми в результаті маємо цю проблему. І очевидно, що ми бачимо, що більшість питань, які стосуються розширення, це те, що нас буде цікавити, вони всі, на жаль, вирішуються консенсусом, тобто одностайністю. І це для нас зараз найбільший виклик. Це те, що сказав Орбан, що він може ще 75 разів зупинити нашу європейську інтеграцію. І ми бачимо, що от зараз, ну, от ніби все зробила Україна для того, щоб просунутися до затвердження переговорної рамки. Уже все ніби погодили, все погодили. Знову є одна країна, яка на даний момент не дає цього зеленого світла. І ми до цього часу не знаємо, чи до кінця червня нам вдасться, чи не вдасться отримати це рішення. А нам воно важливе з тої точки зору, щоб ми просто перейшли на інший щабель, на інший рівень взаємин з Європейським Союзом сьогодні, почали оцінювати наше законодавство на відповідність європейському і від того пріоритизували, що ми будемо мати робити в першу чергу, в другу чергу, в третю чергу. Чому це для нас важливо? Тому що відповідно до цього, оцінивши наше законодавство, ми тоді будемо розуміти, де ми найшвидше можемо наблизитися, де ми найшвидше можемо зробити роботу так, щоб це було вигідно для нас. Але маємо на сьогодні цю серйозну проблему, і тому є окрема дискусія сьогодні в Європейському Союзі, щоб принаймні на рівні безпекових і зовнішньополітичних рішень перейти від ухвалення їх консенсусом до кваліфікованої більшості. І якщо це вдасться Європейському Союзу без перегляду угоди, а тут головне, що Європейський Союз функціонує на основі Лісабонської угоди, вони розуміють, що перегляд угоди і її нова ратифікація всіма членами – це може бути взагалі захід в глухий кут. І тому вони намагаються максимально уникнути цієї необхідності перегляду угоди і шукають ті варіанти, а як принаймні в якійсь частині тих рішень, які потрібні, перейти до іншого способу ухвалення рішень. І тут, до речі, для нас, як для українців, тепер теж треба розуміти, як для країни, яка хоче зайти в Європейський Союз, чи ми хочемо наполягати на тому, щоб Європейський Союз у всіх рішеннях зберіг вето. Для кожної країни-члена. Чи ми будемо за це вболівати і боротися? Бо насправді ми, не будучи ще членами Європейського Союзу, вже сьогодні можемо впливати на те, а як буде далі розвиватися європейська політика. Тому що ми можемо, наприклад, але не просто самі хтось там придумав і хтось це заявив, а от якщо ми там провели якусь дискусію всередині держави, держава вийшла на своє бачення через там Кабмін, парламент, Офіс Президента, інституцію, я б радше казала, президента, ніж офіс. От, якщо ми провели з залученням різних місцевих стейкхолдерів і зрозуміли, що Україна не буде наполягати, от вияснили для себе, там прийняли таке рішення, не буде наполягати на тому, щоб це завжди був консенсус і щоб там кожна країна обов'язково мала право вето. І якщо Україна сьогодні заявить свідомо, що ось ми вважаємо, що це не обов'язково там зберігати, це може стати взагалі сигналом дуже позитивних змін всередині Європейського Союзу. Тому що це те, чого багато хто боїться. От прийде така велика Україна і буде там на чомусь наполягати. І от вона теж зацікавлена в тому, щоб брати нас в заручники. А це насправді, якщо Україна не чіпляється за це право вето, то цілком вірогідно, що Україна тоді, тоді можливо, є менше ризиків, які вони на сьогодні для себе багато хто малює в зв'язку з тим, що Україна туди зайде. І ми це недооцінюємо, що ми вже сьогодні, просто знаючи, про що йдеться всередині Європейського Союзу, які для них є критичні точки, можемо формувати свою позицію і вже сьогодні знімати якусь кількість проблемних елементів, які можуть виникнути тільки через те, що хтось малює собі там якісь мультики стосовно того, яка буде ця Україна, коли вона буде заходити в цей Європейський Союз. І от мені здається, що, звичайно, в нас недостатньо людей, які би це на даний момент розуміли, що ми маємо ці важелі вже
хоч ми не є частиною Європейського Союзу, і що ми можемо вже формувати той дискурс, який потім буде давати нам ну, можливості там всередині Європейського Союзу. Ну тому, Андрію, я не зовсім відповіла на ваше питання стосовно того, як як функціонує Європейський Союз. Я переконана, що є багато там тренінгів і можливостей, де це почитати, і може, якщо якісь є ну, там більше конкретні питання, що а от як це нас стосується, не стосується, наскільки воно на сьогодні може там впливати на нас, чи не може, то я би, може, зараз на цьому дякую. Зосередилась. Зараз повернемось до питань. Ще з нами на зв'язку залишається пані Наталя, і ми тут зачіпали вже теми міжнародної торгівлі. Я знаю, що їй теж є що з цього приводу що сказати. Пані Наталю, прошу, поділіться, будь ласка, вашим досвідом комунікації цієї складної дуже теми, яка сварить нас із сусідами, сварить нас між собою. І, на жаль, загрожує зниженням, в принципі, підтримки українцям європейської інтеграції, на жаль. Так, справді, довелося нам висвітлювати міжнародну торгівлю, хоча, знову ж таки, де ми, де міжнародна торгівля. Але оскільки блокування кордону відбувалося ну, безпосередньо на нашій території, безпосередньо впливає на життя наших читачів, адже велика частина бізнесу, а отже сімей, залежали від того, яким є рух на кордоні. І ми неодноразово там знаходили фермерів, які безпосередньо страждали, чи перевізників, які там за день простою отримували шалені збитки і, знову ж таки, зерно не могли своє визбирати потім з тих колій, з тих доріг. Ця тема була ну, для нас не просто популярна, вона була така чутлива. І ми вирішили її висвітлити дещо глибше, адже ми розуміємо, ну, звідки, яке погодження протестів фермерських, що йдеться не просто там якісь непорозуміння чи зловживання України, йдеться про те, що є великий вплив Росії на ось цю групу людей, які блокують наші кордони. Після того, як ми побачили, як «Українська правда» Михайло Ткач висвітлювали рух товарів, зокрема зерна, через польсько-білоруський кордон, ми поїхали подивитися, як же виглядає рух через польсько-російський кордон. І відправили нашу знімальну групу дослідити це питання. А вже ж ми підготувалися, ми вивчили статистику товаропотоку, дізналися, куди він їде. І так сталося, що не доїхали до автомобільного пункту пропуску між Польщею і Калінінградською областю Російської Федерації. Зупинилися в дорозі на в містечку прикордонному, де є залізничний пункт пропуску, і не знімали там вагони зі скрапленим газом, з вугілля. Тобто ті товари, від яких Росія нормально собі заробляє на війну з Україною. Але нам не дали добратися далі і подивитися, як це все виглядає повністю. Наших журналістів, це двоє чоловіків, затримали. Польські правоохоронці, їхня служба безпеки, поліція, прикордонники – протримали дуже довго і депортували. Ми відчули на собі, як може виглядати свобода слова в Європейському Союзі. І зараз перебуваємо в такому процесі юридично-дипломатичному, аби відстояти права наших колег, нашої редакції, і домогтися скасування депортації, адже це впливає на роботу журналістів. Після нас, до речі, вже ніхто не поїхав. Ми побачили, що польська держава домоглася, чого хотіла. Вони Михайла Ткача просто затримали, відпустили, нас депортували як редакцію меншого рівня впливу. Тим не менше, ця історія з затриманням, вона була дуже показова. Ну, по-перше, показала системне затримання українських журналістів, які намагаються висвітлювати тему торгівлі. І через інцидент із депортацією піднявся дуже великий шум на міжнародному рівні. І ця історія підсилила увагу все-таки до торгівлі між Європейським Союзом та Росією. І питання про ембарго, ну, тобто підняття квот на торгівлю
зерном, олією та іншим з Росією і Європейським Союзом, воно стало таким, знаєте, гострішим, більше уваги, більше запитань журналістів, більше публікацій. І в результаті на початку цього місяця вже повідомили, що є рішення Єврокомісії, яке це питання вирішує. Квоти підняли настільки, якщо я не помиляюся там в термінології, що імпорт зерна... Мита підняли. Мита, вибачте, будь ласка, трошки розхвилювалася. Але я до чого? Що навіть маленькі зусилля маленької редакції з віддаленої області, вони можуть принести свій результат, коли працювати на такому рівні. Ми працювали з точки зору, ну, нашої області, нашої проблематики, наших людей, наших підприємців, але показали, що ось дивіться, кордон з Польщею в Ягодині заблокований. Ось дивіться, ми заїхали у Варшаву, а там протести проти українського зерна. А ось дивіться, кордони з Росією порожні, ніхто не протестує проти того, що там везуть куди більше товарів. Зерно насправді ж то українське, яке дозволяє, воно крадене, його дозволяють, завдяки цьому можна і ціну нижчу ставити. І, мабуть, причина цих всіх протестів далеко не в українському зерні, не в українських цінах. Дякую вам дуже, пані Наталю, за цей кейс. І в нас залишається не так, бо вже насправді часи перебрали. І перед тим, як перейти, можливо, до якихось запитань і відповідей, я ще, пані Іванну, попрошу розтлумачити нам один термін, який ви вжили. І зараз він дуже у всіх на слуху, але я впевнений, що не всі точно розуміють, про що йдеться. Переговорна рамка. Всі це говорять, але що це таке? Можете простими словами для розуміння колег, щоб вони могли це пояснювати людям далі. Про що йдеться? Власне, Європейська комісія, як виконавчий орган у взаємодії з Європейським парламентом, але відповідальність на Європейській комісії, запропонувала підхід, і це, власне, є переговорна рамка, підхід, за яким можуть відбуватися перемовини з Україною стосовно того, стосовно, радше, механіки цього процесу. Та? Тобто це про те, що до України буде застосовуватися такий підхід не перемовин за окремими главами, так як це відбувалося до тих країн, ну, Центральної і Східної Європи, які зайшли туди в 2004 році, а за так званими кластерами, тобто це буде поєднання кількох глав, які поєднуються тематикою, які поєднуються впливом, наприклад, умовно, там йтися про конкуренцію, про право інтелектуальної власності, про якісь речі підприємницькі, оці речі всі будуть складені там в один... це називається кластером, але це різні царини, різні галузі, які в європейському, в цьому переговорному процесі, вони поділялися на окремі глави, тобто умовно рибальство, умовно там сільське господарство, умовно конкуренція, умовно підприємництво. Так ось вони зараз будуть об'єднані в такі групи, що дозволить Україні теж достатньо гнучко тоді, коли вона почне ці перемовини, почне це запроваджувати в життя, достатньо гнучко пріоритизувати, якщо, наприклад, відкрита глава, якийсь із цих кластерів, та що в цьому кластері, в цій великій сфері, що ти зробиш перше, що ти зробиш друге, що ти зробиш третє, і як це ефективніше зробити для тебе, як для країни. Тобто це умови, підходи, загальні підходи до того, в який спосіб, як покроково буде відбуватися перемовини з Україною. Це не про деталі, про те, що на яких там перехідних періодах, наприклад, доступу українського зерна умовно буде наполягати Європейський Союз. Це буде
це набагато там довший процес, і це буде те, що буде обговорюватися включно з залученням країн-членів на пізніших етапах. От на кожному етапі, коли відкриється там сільськогосподарський цей кластер, та, то тоді, після того, вони між собою знову ж таки погодять, а яким чином, як ми будемо всі разом наполягати на чому, як Україна, де ми готові пустити Україну зразу, якщо вона зробить свою домашню роботу, а де ми не готові пустити і наскільки це часу забере. Тобто це буде пізніше узгоджуватися. Це загальний підхід і правила, відповідно до яких Європейський Союз буде вести перемовини з Україною щодо членства України в Європейському Союзі. Дякую вам дуже. Колеги, чи маєте ви якісь питання, уточнення, критику? Прошу, будь ласка. Дякую. Да, у мене питання прикладне, от суто для журналістів, які пишуть на тему євроінтеграції і перемовин. Яких би експертів ви порадили, до яких можна звертатися з цього питання, і чи є на регіональному рівні, от я з Вінниччини, наприклад, чи до кого можна тут підійти, навіть от живе інтерв'ю зробити? Дякую. Я на Вінниччині не знаю, але я згадаю вам одну смішну історію, я колись приїхала на Житомирщину, ще як віце-прем'єрка. В ОВА. ОДА, ОВА. Це зараз ВЦА, ВДА, я думаю, що щось не так. І питаюся в заступника голови ОДА, кажу, ну хто у вас тут відповідає за європейську інтеграцію? Він каже, так ви. Я кажу, гарно. Тому з цим складно на всіх рівнях. Але, наприклад, на Закарпатті я знаю там кількох людей, з якими можна, є громадська організація, яка там займається, вони спеціалізуються якраз на Центральній Східній Європі, і з ними там можна, наприклад, розмовляти. Я знаю, що от вони є хорошими фахівцями. Там є окремі, тому що я просто партійно займаюся Закарпаттям, то я там буваю частіше, і я просто знаю там фахівців, наприклад, в царині, я маю на увазі на регіональному рівні, екології, в царині там землевпорядкування і так далі. Тобто реальних фахівців, які знають, як це працює в Європейському Союзі, може вам закарпатці підійдуть, якщо так, я готова просто зробити, я маю на увазі просто зробити такий перелік з тих людей на регіональному рівні, що я їх там знаю. Знаю кількох людей на Волині, які щось трошки в цьому розуміються і так далі. От з такого, з регіонального рівня, трошки з Одещини знаю людей. Тому, але на Вінниччині знаю, треба поновлювати свої дані. А стосовно того, хто в Києві або хто тут. Дивіться, є люди, які займаються взагалі процесом. Та як це буде відбуватися, як це буде проходити, які політичні, скажімо, компоненти цього всього процесу будуть відбуватися. Є люди, які спеціалізуються суто на конкретних якихось напрямках. І це, наприклад, от ми зараз там в секретаріаті комітету, я вам скажу, ми шукаємо людину, яка може нормально оцінювати законодавство, яке стосується прав захисту споживачів. Це величезна проблема знайти такого фахівця. І ми вже так довго шукаємо, що я в результаті звернулася до Володимира Лапи, який колись очолював Держпродспоживслужбу. Кажу, Володя, може ви когось порекомендуєте? Це справді велика проблема. І ми там отримали кілька рекомендацій. І дивовижно, але не знайшли фахівця, якого би можна було взяти на роботу. Тобто навіть якби, умовно там, от всі наші вимоги підпадала людина. Це великий виклик. Це на всю країну. Ні, знаєте, просто в Верховній Раді, в секретаріаті не дуже привабливі умови роботи. Тут теж є певна проблема. Очевидно, що там кращих фахівців забирають. Але це залежить, пані Тетяно, що вас цікавить. Тому що є круті фахівці в проєктах. Вони всі працюють в проєктах.
Якщо вас це цікавить там екологія, то ми знайдемо вам по екології такого фахівця. Ну, з ким можна поспілкуватися саме по євроінтеграції? В кожній царині є люди, які займаються транспортом, і вони дійсно є шикарні фахівці в енергетиці. А, ну, наприклад, та ж сама Олена Павленко, керівниця Діксі, ціла громадська організація та Діксі Груп, які вже 10 років вони займаються саме енергетикою. Вони є, от якщо ми не нас не вистачає нашої нашої спроможності, ми там до них звертаємося. Є цілі громадські організації, які суто спеціалізуються знову ж таки на охороні навколишнього середовища. Ми до них звертаємося. Є громадські організації, які аналізують усі всі правоохоронні зміни. З ними можна поспілкуватися. Тому можу вам, ну, тут давайте просто, може, запит на що саме, да, і ми... Так, ви можете через УКМЦ, і це, до речі, дуже слушне питання, хороше, ми тоді зможемо навіть, є Ірина Сушко, яка кордоном займається. Так, Ірина Сушко, яка є просто найкращим фахівцем з питань міграції і інтегрованого управління кордонами. Ми, як комітет, за цим весь час, це Європа без кордонів, організація Європа без кордонів. А ми, як комітет, весь час там ведемо моніторинг того, як уряд виконує цю програму по інтегрованому управлінню кордонів, і насправді консультуємося якраз з Європою без бар'єрів, тоді, коли ми розуміємо, що там наших знань, ну, наших фахівців в секретаріаті точно не вистачає. Якби не було цих всіх громадських організацій, то я взагалі не знаю, як би ми рухалися. Навіть той запитальник, якщо ви, от уряд гордо розказує, ми запитальник, опитувальник, той, що на кандидатський статус треба було, ми його заповнили за 2 тижні, так ніхто не робив. А тепер давайте з'ясуємо, що це відбувалося. Насправді купа громадських організацій, я їм дуже дякую. Впряглися. А на той момент була дуже гідна керівниця урядового офісу з питань координації. До речі, дуже хороша фахівчиня з питань транспорту, євроінтеграції транспорт, Наталя Форсюк. Ну, от просто прекрасна. Ну, тобто, ви просто задаєте правильне питання, куди, і ми знайдемо. І от вона зуміла організувати цей процес, і тоді, якби не громадські організації, ми б ніколи в житті оцей опитувальник так швидко не заповнили. Але нам треба створити цю спроможність всередині держави, всередині всіх інституцій. Бо ми не можемо весь час розраховувати на те, що у нас будуть милиці, які нас будуть нести. Ці громадські організації більше мали би контролювати, більше мали би там, ну, пропонувати якісь інші речі, а не робити роботу замість державної машини. Так, дякую. Я думаю, що ми створимо, мабуть, такий списочок рекомендаційний. Він у нас буде, і ви тоді зможете звертатись. Ми його тоді так само колег попросимо, розповсюдимо, і ви зможете тоді, якщо щось конкретніше, то тоді уточнювати. А так ми прикинемо і такий списочок створимо. Колеги, чи маєте ще питання? Якщо питань немає, втомлені цілий день тут, тут пані Лідія Смолаєм такий майстер-клас провела, що вже, що після неї важко бути цікавим. Це правда. Питання. Прошу. От як на вашу думку, я не фахівець в цьому питанні, і зараз за оці 2 роки, більше вже, да, повномасштабного вторгнення, економіка країни, ну, жахливо руйнується, просто катастрофічно. Яким чином це впливає на, віддаляє це від нас, від євроінтеграції, чи навпаки, можливо, наближає? Не наближає. Ну, я думаю, що це частина завдання Російської Федерації – зробити все, щоб ми не могли функціонувати, не кажучи вже про те, щоб зробити все, щоб нам не вдалося нічого зробити так, щоб ми були успішною європейською державою. Тому для нас це величезний виклик, який наша європейська інтеграція, вона очевидно ускладнюється тим, що робить з нами Російська Федерація.
А можливі тут хоч якісь плюси? Ну, наприклад, всі боялися ті ж поляки конкуренції там з Україною у сільському господарстві, чи в енергетиці, чи в чомусь. Чи може європейська економіка може піднятися завдяки тому, що почне допомагати і відновлювати Україну? Ну, хоч якісь плюси, чи просто шалені мінуси і все? Кілька речей я би хотіла сказати. По-перше, ми не маємо з вами розраховувати на те, що європейські країни через свої державні кошти зможуть нам надати стільки, скільки нам потрібно для того, щоб відновитися. Це неможливо. Але чому нам потрібна європейська інтеграція? А це про захист прав власності, це про верховенство права, це про можливість там захисту інвестицій, не через інвестняння, через реальні однакові правила для всіх, через зрозумілий, передбачуваний податкові зміни, та, які не змінюються кожні 3 місяці і так далі. Тому що це нам може дати інвестиції. Нам потрібні тільки приватні, ну не тільки, я маю на увазі, тільки приватні, великі приватні інвестиції зможуть нам допомогти відбудуватися, як це модно говорити, по-новому. Да? Ну, тобто, це ж ми ж, да, говоримо про те, що ми не просто відбудовуємо те, що в нас є, да, хочемо відбудувати. Та, ми хочемо побудувати краще. Я з цим згодна, та, тільки от для того, щоб нам відбудовуватися краще, нам потрібно, щоб в нас тут були правила змінені. Для того, щоб нам повірили. Не тільки, тому що до нас не йдуть не тільки через безпекові ризики. Бо є велика кількість країн, які вже готові страхувати свої компанії, і є зацікавлення компаній, та, на стосовно безпекових ризиків. Але в нас є ще купа небезпекових ризиків, та, які стримують частину з тих інвестицій, які би навіть могли піти сьогодні. Це одне. Тому нам потрібно змінюватися, нам потрібно змінювати правила тут всередині для того, щоб це отримати. Але що стосується того, що робить Російська Федерація, ну, я думаю, я не знаю, наскільки це може назвати позитивом, але я думаю, що те реальне обличчя, яке показала Російська Федерація в тому, коли вона атакувала повномасштабним вторгненням, допомогло багатьом переоцінити в Європейському Союзі, переоцінити їхнє розуміння Російської Федерації, ну і, власне, змінити свої підходи до України і ухвалити реальне рішення про те, що в нас є ця можливість стати членом Європейського Союзу. В цьому контексті, я думаю, що ми би з вами ще дуже довго, незважаючи на те, що в нас ішла війна, яку всі хотіли, воліли не помічати. Незважаючи на те, що ми реально робили серйозні зміни і серйозні реформи, нам би й далі ми би функціонували на основі угоди про асоціацію, яка не містила можливості для України європейської перспективи. І ми би далі мали би ось те обмеження, яке заклали Нідерланди після свого сумнозвісного референдуму, який мав рекомендаційну функцію, але в результаті якого в документи Європейського Союзу потрапило наполягання Нідерландів про те, що Україна ніколи не буде членом Європейського Союзу і що Україні ніколи Європейський Союз не буде надавати військове озброєння. Тобто, ну, насправді Російська Федерація своєю поведінкою такою масованим, цією атакою познімала купу запобіжників, які вони для себе там вставляли в різні способи і так далі, але вони, ну, викинуті на смітник. Чи це позитив? Дуже страшною ціною, і тому, ну, складно говорити, що війна може нести позитив. Але війна точно для нас є тою, ну,
деяких було світло в очах, знаєте. Війна для нас є тою відповідальністю, що якщо ми зараз не використаємо це вікно можливостей, то ми ніколи не зможемо. А ми одночасно з тим, щоб вижити, щоб захиститися, ми маємо одночасно використати те вікно можливостей, яке перед нами відкрилося, як для країни, як для кожного з нас. І оце страшне вікно можливостей, на основі якої ціни, але це якраз оця шалена відповідальність. Шалена відповідальність від усіх, от від усіх, абсолютно, від найвищих до кожного на своєму місці. Вимагати, не проходити повз, не бути байдужим, не закривати очі. Якщо ми зараз будемо закривати очі, то я вже не знаю, коли ми взагалі будемо небайдужими до того, що може відбуватися довкола нас, і як ми це змінимо. Тому це теж певною мірою, хочете, будемо вважати можливістю, але страшною ціною. Дякую за таку відповідь. Дякую, колеги. На цьому будемо закінчувати. Дякуємо дуже учасникам нашого заходу за участь. Вам за те, що дослухали, досиділи. Ви сьогодні дуже багато попрацювали, потомлені. Відпускаємо вас на відпочинок. Сподіваємось, було цікаво і корисно. На зв'язку. Дякую.